поехали. Так, девочки мои, хочу вам рассказать, кто хочет, ну, кто мне звонит, ну, потом, секунду, пожалуйста. Кто хочет иметь такие красивые пишные губки, как у меня, и боится колоть уколы. Рассказываю другой рецепт. Берете в світулі оцю тараньку, вже без чешуї. Наташка, це таранечка без чешуї. З вами не треба з нею гратися, нічого. Значить, дивіться, з ікрою. Вся набита з ікрою. І саме головне 500 гривень за кілограм. Борис, слухай рецепт, дивіться. Хто хоче мати пічні губи? З вечора наїлися рибульки, напилися водички, а утром губички, як у світлички. Отакі пишні, красиві. Да. Стухли опять рибу їсте. Якщо ви боїтеся накачати, а якщо не боїтеся, дід Валентинка вам зробить губки бантиком, як світулька пишні. Так, любі мої, отримали таранечку. Зікрою, Наташка, дивіться, дивіться. Я не хочу різати, але подивіться, воно видно, дивіться, вона ж вилазить. Дивіться. І саме головне, і ця таранечка йде без чешуї, Наташ. Вона вся чищена. І ціна її 500 гривень за кілограм. В одної таранечки десь є кілограмчик. Просто кульочка, ну зараз візьму, ладно, візьму. Наташа, йди сюди, до мене. Одної 725 грам, одна таранька плюс-мінус виходить на 360 гривень. Дівчатки, отака велика дуже таранечка виходить на 360 гривень, це дуже добре. Плюс ікра в неї прямо аж гнеться, чесно. Так що, дівчатки, 500 гривень за кілограм без чешуї, губки як у світульки. Так, тараньки отримали, значить так, отримали дунаєчку. Дивіться, дунаєчка йде 500 гривень за кілограм. В неї йде 3-4 штучки. Дунайка йде з крупною спиночкою. Подивіться, отака дунаєчка ось. Вона йде мало-мало сольна. Боже, дівчатка мені скільки висилала таке відео. Я просто не рибна, розумієте? От я не рибна. Ну хто в мене любителі дунаєчки? Подивіться, в неї йде рівно кілограм. Борис, найди до мене. Подивіться, рівно кілограм такої обалденного. Диві, кіло 535, но тара, водичка, ви поняли. Получається, 3-4 штуки. Якщо геть така крупна, то 3 штучки. Якщо така середня, то 4 штучки на кілограм. Дівчатки, 500 гривень на кілограм. Ми отримали поки 50 баночок. Вона вже іде, потихеньку йде. Все передаємо новою почтою. 098-493-0777. Давай, тому що посилочки ми починаємо вже збирати. Дивіться, посилочки, вялений тунець, вялений мерлін, ікорочка, рибулечка. Так що, любі мої друзі, посилочки ми збираємо, значить так. Сьогодні у нас сьогодні взагалі получення, ще буде получення. Значить так, таранечка 500 гривень за кілограм, чищена, без чешуї, з ікрою. Дунаєчка 500 гривень, о, 500 і 500, все по 500 сьогодні. Понімаєте? Акція. Все, акція, да, акція. Сьогодні акція. Так що, дівчатки, дунаєчки отримали 50 баночок, я думаю, нам їх на сьогодні хватить. Вона дійсно мало-мало сольна, тому що дівчатки вже мені робили отзиви. І вона, подивіться, світленька, красивенька, подиві, Борисіна, яка вона. Ви знаєте, вона просто проситься на ваш столик. Я, допустим, рибку не люблю, вона мені, що вона є, що її нема. Мені лише кіло конфети, я собі наїлась. Дівчатки, хочете губи, як у мене, беріть рибулю. І на утро такі красотолі, рибульки. Ви самі будете, як ото рибулечка. Знаєте, спочатку губки, потім ви. Ну, красива дівчатка з красивими губами, це обалденно. Так що, любі, 098-493-0776. Всі закази тільки на вайбер. І оцей прекрасний тварчик поїде до вас.